Олег Ляшко, лідер радикальної партії України, народний депутат України багатьох скликань. Пане Олеже, вітаю вас. Вітаю. Отже, тема ми не спеціально підбирали під вас, але я певен, що ви з задоволенням цю тему прокоментуєте, адже ми говоримо про тарифний геноцид. Це так сформулювали наші редактори. Отже, уряд знизив ціни на електроенергію, але не для всіх. Ціни зменшили на 14%. Однак лише для тих домогосподарств, які споживають не більш як 250 кВт-годин на місяць. Якщо ви раптом опинилися серед таких заощадливих людей, платитимете 1 гривню 44 копійки за кВт-годину. Якщо ж споживаєте понад цю норму, то платитиме одразу 1 гривню 68 копійок за кВт. Такі фіксовані ціни для побутових споживачів діятимуть до 30 квітня наступного року. У Міністерстві енергетики кажуть, що з такими нововведеннями електроенергія подешевшає для 80% населення. Експерти ж в цьому сумніваються. Послухаємо цитату фахівця з питань енергетики Геннадія Рябцева. В Україні сім'я з 4 осіб у середньому споживає близько 400 кВт електроенергії на місяць. Звідки чиновники взяли цифру про 80% домогосподарств, які споживають менше ніж 250 кВт, невідомо. Зміняться цифри і у платіжках за газ. Вже з 1 серпня газопостачальні компанії ввели нові місячні тарифи на газ. Ціни залежать від регіону, в якому працює компанія, і в різних областях можуть відрізнятися як мінімум вдвічі. Тож ціни на блакитне паливо для споживачів будуть варіюватися від майже 8 гривень до 16 гривень і 99 копійок за 1 кубометр. Експерти прогнозують, підвищення ціни на газ потягне за собою збільшення тарифів на тепло та гарячу воду. Це дуже боляче вдарить по гаманцях тих українців, у кого централізоване водопостачання. Отже, пане Олеже, як тоді уряд планує те, що українці взагалі зможуть здійснювати ці платежі? Зараз ми бачимо, наскільки страшними темпами зростають неплатежі, причому по всіх абсолютно без винятку регіонах. І цілком зрозуміло, що ну, по цих нових тарифах середня українська сім'я ну, платити просто не зможе. Коли ви починали, ви сказали, що ваші редактори озвучили цю тему як тарифний геноцид. Це абсолютно не перебільшення, це саме так і є. Коли сьогодні нам розказують, що знизили ціни на електрику, це чисте око замилювання влади. Тому що кожна сім'я, кожен з нас, коли платить за комуналку, ми ж беремо загальний баланс. Да? За воду, за газ, за світло, прибудинкова територія, там сміття вивозить і так далі, і так далі. Так от у загальному балансі там електрики отак. А все остальне – це опалення, це тепла вода, це газ і це космічні ціни. Так от нам вішають лапшу на вуха про якісь там зниження за електрику з однієї причини, щоб відволікти увагу від драконівського підвищення тарифів. Кожна сім'я, кожен з нас сьогодні в кілька разів більше платить, ніж платили до цього. От я вам наведу приклад по собі. От в Києві всі отримали, і я в тому числі, і думаю, що і ви теж, отримали у серпні місяці платіжки, так звані, рекомендовано оплата за опалення. В серпні місяці плюс 36 температура, присилають оплату за опалення. По 200 гривень за метр. Це, як це називається, авансові платіжки? Чи як? Пояснюю тим, що, мовляв, щоб менше платили зимою, то заплатіть улітку. Так я собі представляю, якщо я влітку, в серпні місяці, отримав платіжку 2600, скільки я буду за двокімнатну квартиру? Скільки я буду платити взимку? Скільки взимку будуть платити всі інші українці? Тобто влада бреше про зниження тарифів. Ніякого зниження немає, а є драконівське підвищення і відсутність будь-яких програм. Немає жодної державної програми, яка б захищала інтереси тих людей, які не можуть платити. Зменшення обсягу субсидій в два рази. Раніше було там 70 з гаком мільярдів, сьогодні 30. Раніше 4 мільйони сімей отримали субсидію, сьогодні 2 мільйони. У нас що, багатших людей більше стало? Зарплати підняли, пенсії підняли. Люди можуть дозволити платити собі комуналку? Ні. Уряд і Міністерство соціальної політики попридумували спеціально такі порядки надання субсидій, щоб відсікти більшу кількість людей, щоб зекономити кошти бюджету. Не на собі економлять, не на корупції економлять, а на тарифах. І тому, коли вони от зараз збираються там
урочисте засідання парламенту. 23 серпня. Да, урочисте засідання парламенту до Дня Незалежності. Найкращий подарунок кожному українцю до Дня Незалежності – це не показуха і салюти, а це підвищення зарплат, підвищення пенсій, соціальний захист. Тому вони мають не урочисте, а робоче засідання парламенту зібрати з одним питанням – зміни до бюджету в частині підвищення зарплат і збільшення сум субсидій на соціальні захисти громадян, які не можуть заплатити за комуналку через її драконівське зростання. Ну от дивіться, ви кажете про те, що йде драконівське зростання цін на тарифи, а у владі тим часом заперечують вам, вони кажуть, що все відбувається з точністю до навпаки, і кажуть, що в Україні офіційно збільшиться пенсія. Зараз в середньому український пенсіонер отримує 3700 гривень, у Мінсоцполітики обіцяють, до кінця року ця цифра зросте на 200 гривень. Також Мінсоцполітики спростували чутки щодо зміни порядку виплати пенсії з 1 вересня. Там кажуть, примусово змушувати переходити українців на картки не будуть. Тож пенсію, як і раніше, можна буде отримати у всіх відділеннях Укрпошти. Ось цитата з офіційного повідомлення міністерства. Послухаймо. Якщо пенсіонер вибрав банк, то ви... Жодних змін у порядку виплати та доставки пенсій з 1 вересня 2021 року не відбудеться. Нагадуємо, якщо пенсіонер вибрав отримання пенсії через пошту, то виплата пенсії буде продовжуватися, здійснюватися поштою. Якщо пенсіонер вибрав банк, то виплата пенсії здійснюється через банк. Якщо особа маломобільна і виявила бажання, щоб пенсію доставляли додому, то їй доставлятимуть пенсію додому. Звертаємо увагу, що Пенсійний фонд України оплачує послуги по доставці пенсії. Також 2023 року в Україні планується введення соціальних пакетів із накопичувальними пенсіями. Відповідний проєкт вже опублікований на сайті Мінсоцполітики. Згідно з цим документом, накопичення будуть стягуватися з суми податків, які щомісяця платить працівник і його роботодавець. Це 2% від зарплати. А для зберігання своїх коштів українцям потрібно буде самостійно вибрати фонд з переліку, який надасть державний регулятор, Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку. Утім, таку ініціативу вже розкритикували економісти. Мовляв, за 35 років стажу з середньою зарплатою у 15 тисяч гривень до пенсійного віку накопичити вийде трохи більш ніж 250 тисяч гривень. Ну, ви знаєте, що цікаво? Ми бачимо, що курс валют по відношенню до гривні офіційно стримується. Причому стримується штучно, це помітно по тому, наприклад, курс долара практично залишається незмінним або навіть падає, а ціни зросли шалено. Я можу сказати, знаєте, ну, у кожного є там особистий досвід. От моя дружина каже, ти знаєш, я подивилася, тут вона веде всю бухгалтерію, каже, ми стали з тобою щось багато їсти. Я кажу, ну не може бути там, ну є діти, знаєте, там є ми ж не стали більше їсти літом. Каже, ти знаєш, у нас просто виросли страшно, десь 20-25% плюс на їжу ми витрачаємо. Я кажу, а як так може бути? Ну, вона каже, ти подивився ціни, які? Я кажу, ну так, я періодично звертаю увагу. Ну, все ж росте, подивіться, якими темпами. І я бачу, наприклад, що зараз пенсіонер, який заходить до магазину, якщо люди там раніше шукали там, ну, товари якісні, але за меншими цінами, зараз вони шукають виключно те, що вже майже спливло термін використання, там, що, знаєте, лежить на окремих стендах, уже і його навіть трошки, може, небезпечно буде купляти їсти. Люди не можуть собі дозволити. Не те, що нормальний, просто безпечної їжі. І тут ми чуємо такі заяви, що де збільшення. Що ці 200 гривень? Ну це смішно, це сміх і гріх, знаєте? Ви вже відповіли на це питання. Коли вони розказують, що вони на 200 гривень до кінця року збільшать пенсіонерам пенсії, хай вони виконають хоча б свої обіцянки, які вони давали з 1 липня, 500 гривень додати тим пенсіонерам, яким за 80 років. Потім вони сказали, що в бюджеті нема грошей і принесли це так зване підвищення з 1 грудня. Давайте згадаємо, як минулого року, всупереч вимогам закону, не індексували з 1 березня пенсії, а індексували тільки з 1 травня. Тобто, фактично, за 2 місяці вкрали у людей пенсії. Ні про яке підвищення пенсії в Україні, реальне, я маю на увазі, підвищення, а не ті копійчані подачки, які дають, не може бути мови, поки не буде економіки. У нас величезні борги, у нас відсутня економіка, половина людей працює без будь-якого оформлення в тіні. Про які накопичувальні пенсії взагалі можна говорити?
Тому ключ до вирішення, до справжньої пенсійної реформи – це не підвищення пенсійного віку, це не нові податки, як сьогодні пропонують під приводом введення накопичувальної системи. Кожен з нас тепер ще буде нові податки платити. Не факт, що ми отримаємо колись пенсію, але податок треба заплатити кожен місяць. Так наші мами, бабусі, дідусі теж платили все життя податки і зберігали гроші на книжки. Потім не гроші забрали, а замість реальних податків, які вони заплатили за пенсію, кожен отримав дулю з маком або копійчану пенсію. Тому реальна пенсійна реформа може бути тільки за однієї умови – відновлення української економіки. Немає економіки – немає пенсії. Коли мільйони людей їдуть за кордон за робітчанами, хто буде платити внески до пенсійного фонду? Звідки взяти, коли на одного працюючого три пенсіонера? Як одна працююча людина може забезпечити пенсію собі і ще трьом пенсіонерам? Нинішнім. Це ж нереально, це нонсенс. Тому тільки відновлення економіки, доступні кредити, зниження податків. Подивіться, що в Польщі роблять. Польський парламент минулого тижня приймає закон і знижують податки для заробітчан своїх, щоб вони поверталися із-за кордонів. Тобто, ми питаємо, чому ми не живемо як в Польщі? Тому що в Польщі вертають людей із-за кордонів і для цього знижують податки, а в Україні піднімають податки. І це означає, що люди будуть їхати з України у ту саму Польщу. Але для кого знижують податки? Або для олігарха Вірєвського, як в минулому році? НДС. Єдиний, хто удостоївся, Вірєвський. Чому? Тому що в нього група в парламенті, яка голосує разом з владою, і йому дали подачку за наш з вами рахунок, витягли з державного бюджету 8 мільярдів гривень і подарували Вірєвському, щоб його кнопкодави голосували в парламенті так, як треба зеленим. І знизили НДС з 20% до 14%. Бабуся, дідусь, пенсіонер, молодий, безробітний, йде в магазин за кусок хліба, за літр молока, платить 20% ПДВ, олігарху Вірєвському 14% ПДВ, коли вивозить за кордон зерно. Або, подивіться, в липні збирають позачергове засідання парламенту. З якого приводу? Щоб знизити податки для грального бізнесу. Всі ми платимо, людина, яка отримує мінімальну зарплату, платить 20% податків, вони пропонують податок для грального бізнесу встановити 10%. Чому медсестра у Бердичеві, Борзні чи двірник у Києві повинен платити у два рази більше податки, ніж гральний бізнес? Тому що вони там бабки відмивають. Тому що вони для себе знижують податки, а не для робочих людей. І тому ми ніколи не будемо жити не те, що як в Польщі, а навіть так, як в Білорусі. До тих пір, поки підніматимуть податки, нелегальне працевлаштування, і зрозуміло, що внаслідок цього відсутніх пенсій. І коли уряд розказує, що пенсіонери з 1 вересня будуть отримувати пенсію, як захочуть, це ми, радикальна партія, команда, заставили їх відмовитися від планів, змусити всіх пенсіонерів перейти на банківські карточки. Почитайте рішення уряду від квітня місяця. Вони зобов'язували всіх, у тому числі сільських пенсіонерів, із 1 вересня 2021 року отримувати пенсію на банківську карточку. Де в селі банкомат? Куди карточку ту вставити, щоб провести її? Ми б могли відповісти, але в ефірі цього казати не можна. Так, да, ну це вам не можна, а мені ж то можна. Дивіться, от багато урядів під час пандемії навпаки стимулювали, в тому числі споживацькі настрої населення тим, що давали безповоротну допомогу. Уряд США виплатив, наприклад, всім непрацездатним або малолітнім дітям, або тим, хто має там певний дохід, заплатили одноразово по 2 тисячі доларів. От якщо там в сім'ї троє дітей, 6 тисяч доларів отримали. Так, те саме в Австрії по 500 євро. Дивіться, величезний привід, величезна радість, 30 років незалежності України, щоб люди відчули найбідніші. Не легше було доплатити пенсіонерам, замість того, щоб красти гроші на корупційних проєктах, а-ля велике будівництво, виплатити додаткову пенсію, чи списати борги, наприклад, за комуналку. Чому от президент не скористався цією очевидною ініціативою? До 30 років собі підняти рейтинг, а людям зробити приємно. Чому? Вони вважають, що вони будуть піднімати рейтинг, і коли вони салюти постріляють, чи концерт зроблять безплатно. Як у Древньому Римі, хліба і зреліщ. Тільки на превеликий жаль, в сучасній Україні, крім зреліщ, нічого більше не дають. Ні хліба, ні пенсії, ні зарплати, ні доступної комуналки. Я вважаю, що найкраще свято до Дня Незалежності – це високі зарплати і пенсії. Це доступна, якісна
якісна медицина, це доступна якісна освіта для наших дітей, щоб вони могли потім реалізувати себе в житті. І можливість мільйонам сімей платити комуналку. Сьогодні вони цієї можливості позбавлені. Сильна економіка, сильна країна. Оце реальна незалежність. А не ходять за подачками, виторговують кредити, клянчать по всьому світу і потім розказують, що які ми незалежні. Незалежність – це сильна економіка. Щоб люди заробляли, достойно жили і не по Польщах бомжували, а працювали в рідній країні. Саме тому ми, як опозиція, вимагаємо, щоб вони скликали позачергове засідання парламенту якраз із питань перегляду бюджету, підвищення зарплат, підвищення пенсій і підвищення видатків на комунальний захист людей від драконівських комунальних платежів. От що має зробити уряд і ця зелена влада. Вони цього не роблять, тому що вони думають, що вони постріляють і нагодують людей салютами. Салютами людей не нагодуєш. Людям треба робота, зарплата і нормальне життя. І перспектива, віра в рідну країну. Щоб вони бачили, що це найкраща країна. І хочуть вернути Крим, Донбас. Що треба зробити? Показати, що ми найкращі, найдостойніша, найсильніша, найрозвинутіша країна. Щоб вони там в Криму, в Донбасі проводили референдуми про приєднання до України. А ми ще подумаємо, брати їх чи не брати. От що треба робити. Зі зброєю ж ніхто не піде на той Крим. На жаль, бо нема таких можливостей. Знати, чим їх треба взяти? Нашим розвитком, щоб Україна розвивалася шаленими темпами, щоб вони всі, хто мріяли про Росію, щоб вони зрозуміли, що в них мозгів немає, що найкраще в Україні, а не в Росії, забитій, немитій і ненагодовані. По сьогоднішній день третина росіян ходять в нужники на вулиці зимою. А нам треба, щоб в Україні в кожного були свої зручності, щоб затишно, тепло, світло було в хатах і добро, щоб було. Ну от наша з вами розмова викликала неабиякий ажіотаж серед глядачів прямого. Дарина Глущенко зараз зачитає найбільш яскраві коментарі глядачів прямого. Будь ласка, Дарина. Так, дякую. Справді дуже багато коментарів стосовно теми тарифів та пенсій. Давайте спочатку про тарифи. Так, пишуть з таким, знаєте, претензіями. Справді тарифи знизили? Справді? В мене от питання. А де ж люди візьмуть гроші? Роботи зараз немає. Локдаун був, карантин був. Люди як гроші зароблятимуть без підтримки влади? Це ж просто страшно. Цього місяця, ділиться наша глядачка своїм досвідом, цього місяця платіжка подвійна. Мотивація така. Сказали збирати гроші вже, бо казна пуста і на осінь гривня буде дуже знецінюватись. Також пишуть з таким типу жартом, однак і смішно, і плакати хочеться. Не треба їсти, грітися. Достатньо людям дивитися серіал «Свати» та «95-й квартал». Стосовно пенсії, я запитала у наших глядачів, чи все ж таки вони вірять в те, що пенсія, середня пенсія, збільшиться навіть хоча б на ті 200 гривень. Пишуть, що не вірять наші глядачі в це, тому що інфляція біжить попереду, а пенсія просто не встигає. Пенсія не збільшиться, бо тарифи вище неба. І людина не може дозволити собі купити поїсти щось на 200 гривень. Та це взагалі не гроші, це просто як 2 гривні. Накопичувати безпечно тільки кошти в скляну банку і все. Це смішно, але це єдиний шлях зберегти гроші. Європа для нас тільки на мапі світу. На жаль. Дякую, Дарина, за важливі коментарі. Продовжуйте відстежувати те, що пишуть глядачі прямого. А ми зараз переходимо до наступної теми і поговоримо про чергове зростання цін на продукти. Отже, Державна служба статистики опублікувала нові дані про вартість товарів та послуг в Україні. Відтак, з початку року значно подорожчали олія, цукор та певні види м'яса. Таким чином, ціна на соняшникову олію порівняно з груднем 2020 року зросла на 53%. Пачка вершкового масла здорожчала у середньому на 3 гривні, а вартість цукру за 7 місяців збільшилася майже на 7 гривень. Зараз кілограм коштує 28. У порівнянні із початком року за кілограм курячого філе доведеться платити в середньому на 18 гривень більше. Тим часом пшеничний хліб виріс у ціні на 3 гривні. Не винятком стало і здорожчання овочів.
Ну, от це те, що я казав, що кожна українська сім'я відчула на своїй кишені, на своєму гаманці зростання цін. І для цього не треба навіть дивитися на офіційну статистику. Достатньо просто піти на ринок, в магазин і подивитись, що відбувається. Ми розуміємо, що народним депутатам від монобільшості, ну, це не дуже пече. Бо я вам скажу зараз по ефірах, ви днем з вогнем ні одного слуги народу не знайдете. Вони десь печуться на там фешенебельних курортах, десь в Дубаї, в Таїланді, в Італії, де-інде. І в них є для цього можливості, тому що оця практика сплати в конверті страшних, ну, цих грошей, суми називаються фантастичні, там 20 тисяч доларів кожному, 50 тисяч доларів, тобто, от мені просто цікаво, вони не розуміють, наскільки, пам'ятаєте фраза, наскільки далекі вони від народу. Вони не розуміють, що це викликає страшне просто ненависть серед більшості українських громадян, які бачать своє життя і порівнюють з тим, що має зараз представники влади. За два роки, що нинішня більшість, вони якишилися непогано. І ні для кого не таємниця, що по 20, по 30, залежно від посади, по 20, по 30 тисяч доларів кожен місяць беруть хабарів. Це десятки, сотні мільйонів доларів. Хто їм заносить? За що? Як вони відпрацьовують ці десятки, сотні мільйонів доларів? Це самий корумпований парламент в історії України. І тому, я думаю, найкращий подарунок до Дня Незалежності був би, щоб Зеленський оголосив дострокові парламентські вибори. Понад 70% українців вважають, що країна рухається не туди. Чому українців позбавляють права і можливості обрати рух країни в правильному напрямку? Є два варіанти – або вибори, або революції. Нам досить революції, тому що, на жаль, в нас є зовнішня агресія. Тому єдина можливість зупинити рух країни не туди – це дострокові парламентські вибори, щоб сформувати нову парламентську більшість, нову коаліцію, новий уряд, який запропонує програму соціально-економічного розвитку країни, а не те, що зараз добивають цю країну. Щодо цін на продукти харчування. От зараз маємо можливість побачити. Чому вони такі дорогі? Тому що більшість товарів – це імпортні товари. Тому що українські фермери, українські селяни не мають жодної державної підтримки. І саме тому ціни на продукцію ростуть. Уряд хвалиться, я бачу недавно заяву прем'єр-міністра Шмигаля, понад 8 тисяч угод про продаж землі уклали. Чим ви хвалитеся, дебіли? Чим ви хвалитеся? Я розумію, де звідси? Скільки ви нових робочих місць в селі створили? Скільки корівників ви нових поставили? Скільки продукції нової ви виготовили? Коли Україна перестане імпортувати із Польщі молочну продукцію із Білорусі? Ми сьогодні стали залежними від польської і білоруської продукції молочної. Коли таке було? Картоплю завозять чи з Єгипта, чи з Китаю. Коли таке було? Українська картопля все життя торгувалась по всьому світу. Я вже не кажу про те, що ми їли українську картоплю. І вони хваляться, скільки вони продали землі. Замість того, щоб звітувати щотижня перед громадянами, скільки виготовили продукції, скільки створили нових робочих місць і наскільки підняли заробітну плату. Тому я зроблю все, щоб скасувати закон про продаж землі. Тому що це фактично вбивство України, цей продаж землі. Не продажем землі треба хвалитися, а новими робочими місцями, зростанням добробуту українських селян. А вони приймають новий податковий кодекс, оцей драконівський закон 5600, де вводять податки на городи сільських бабусь. Стоїть бабуся на 50 сотках, саде картоплю чи цибулину, вона повинна заплатити 20% податку. І потім питаємо, на чиї кишені це переляже? На кишені споживачів. Тому що будь-яке підвищення податків приведе до підвищення цін. Чи Укрзалізниця? Учора піднімають вартість вантажних перевезень. На кого це ляже? На кишені, на наші з вами, як споживачів. Тому що замість того, щоб подолати корупцію на Укрзалізниці, там масова корупція на закупівлі диспалива, на закупівлі електроенергії, на закупівлі запчастин, на мільярди гривень щороку. Я зараз хотів про ще один приклад дуже цинічної корупції розповісти нашим глядачам, ви прокоментуєте. Отже, народна депутатка від партії «Слуга народу» Оксана Гринчук придбала легковий автомобіль і задекларувала його як сільськогосподарську техніку. Причиною цього могли стати податки, які залишаються фіксованими при продажі сільгосптехніки. Крім цього, відповідно до декларації,
народної депутатки. За кросовер Infiniti 2016 року вона заплатила у перерахунку на долари майже 8 тисяч. Однак така ціна щонайменше у два рази нижча за ринкову вартість вживаного автомобіля цієї моделі. Ну от, як вам? Infiniti вже як сільгосптехніка. Я думаю, що ця історія повинна бути розслідувана Національним антикорупційним бюро. Цей документ на ЗК ми бачимо зараз. Але таких прикладів маса. А вже ж. У цьому парламенті сидять, отримують гроші в конвертах. У цьому парламенті приймають закони, які працюють на олігархів. У цьому парламенті найвищий рівень корупції. У цьому парламенті найнижчий рівень компетентності і професіоналізму. Тому цей парламент повинен бути розрушений через дострокові вибори. В серпні оголошуються дострокові вибори, у вересні відбуваються дострокові вибори, у жовтні починає новий парламент працювати, формувати новий уряд і нову програму розвитку країни. Єдина можливість зупинити розвал країни і ту ганебну політику геноцидну, в тому числі і в тарифних питаннях, які сьогодні здійснює нинішня влада. Як ви це бачите, якщо у Зеленського найвищий президентський рейтинг, а в партії «Слуга народу» він хоча й впав, він все одно залишається найбільшим. Все одно. Ця хто сформує більшість? Ця ми, я сформую, наша радикальна партія, інші партії, демократичні опозиційні партії, які поділяють позицію захисту країни. Вони можуть мати які завгодно рейтинги. В Януковича теж перед Майданом був рейтинг. Вони більше ніколи не матимуть більшості. Ми не дамо їм цієї більшості. Ми зупинимо цю навалу. І ми змінимо курс країни на розвиток, а не на розвал, який відбувається сьогодні. Людина праці, молодь, немає, пенсіонери не мають жодної перспективи в цій країні. Вони тікають по закордонах, вони шукають там кращої долі. Ця політика знищення майбутнього країни повинна бути припинена. Чи допоможе Зеленському, якщо він не наважиться на розпуск Ради, наприклад, звільнення Шмигаля з посади прем'єр-міністра, випустити пару, ну і когось іншого призначити? Я вважаю, що це обман людей. Цей уряд Шмигаля не з неба звалився. Так само, як попередник Льоха Самокат. Прем'єр-міністр, хто пам'ятає, був такий недороблений, катався на самокатах у коридорах Кабінету міністрів. Де вони взялися, ці швондіри? Їх сформували такі швондіри, які сидять у Верховній Раді. Отже, парламент несе повну відповідальність за політику уряду. Цей уряд два роки працює, не маючи програми дії уряду. Куди ви ведете країну? Що ви пропонуєте громадянам? Де розвиток економіки? Де курс на процвітання? Де курс на збільшення соціальних стандартів? Їх немає, тому що вони тільки собі піднімають ці стандарти. Тому разом із відставкою уряду і парламент має йти в відставку. Вони солідарно відповідальні за той безлад, за той розвал, за ту відсутність будь-якої економічної перспективи для країни. Ну, для того, щоб все це сталося, має початися якийсь жорстка політична криза, тому що сподіватися на відповідальність, очевидно, президента Зеленського після двох років нам не доводиться. Дякую. Для того, щоб це сталося, опозиція повинна об'єднатися, не зважаючи ні на які протиріччя, тому що завдання номер один сьогодні – це зупинити розвал країни, до якої веде нинішня влада. Тому в об'єднанні наша сила. Дякую. Дякую, пане Олеже. Олег Ляшко, лідер радикальної партії, як завжди, блискуче відпрацював ці півгодини. Це дуже мало, насправді, для спілкування з вами. Тож спробуємо продовжити в наших наступних ефірах. Дякую вам, пане Олеже.